Відсьогодні на українських кордонах запровадили нові обмеження, пов'язані з пандемією COVID-19. Згідно постанови Кабінету міністрів України, люди, що в'їжджають в Україну з Індії, Англії, Ірландії, Росії та Португалії, мають пройти тестування на COVID просто на пункті перетину державного кордону. Кажуть, це пов'язано із поширенням штаму «Дельта». Це є обов'язковою нормою для перетину кордону проведення або експрес-тест, або ПЛР-дослідження. Це платна послуга, людина сплачує безпосередньо сама за цю послугу. На сьогоднішній день на території прикордонної зони відповідальності, скажімо так, працюють приватні структури, які мають досвід, які працюють весь час на західних кордонах. Зараз вони з'явилися на наших кордонах. У Харківській області таких пропускних пункти два – Харківський аеропорт та пункт пропуску Гоптівка. У ХОДА кажуть, що прямих рейсів з цих країн до Харківського аеропорту немає, тож не розраховують на великий потік людей. На Гоптівці ж навантаження буде значно більшим, оскільки там щоденно кордон перетинають кілька тисяч осіб. Наразі ми знаходимося на пункті контролю, кордонному пункті контролю Гоптівка, де вже організовано 4 пункти експрес-тестування на коронавірус. Тут знаходиться також автомобіль швидкої медичної допомоги, ДСНС, організовано туалет і безкоштовна питна вода. Результати тестування стануть відомими протягом 30 хвилин. Його вартість – 650 гривень. Іноземців без негативного тесту в країну не впускатимуть, а от українці, які отримають позитивний тест на COVID, мають зареєструватися у додатку «Дій вдома» і піти на самоізоляцію на 2 тижні. Скриваємо зонт, беремо забор з ротоглотки. Коли беру тест, його наливають у пробник, він тоді показує, отрицательним чи негативним. Після того друкуємо і видаємо людям. Людей, які не мають місця для проходження самоізоляції, з пункту пропуску будуть відвозити в місця обсервації під наглядом правоохоронців. Утім, за першу добу на Гоптівці не було виявлено жодного хворого. Та 30 людей, які відмовилися від тестування, відправили на примусову обсервацію. Крім цього, в Україні тепер з'являться ковід-сертифікати. Уряд ухвалив відповідну постанову. У цифровому документі буде міститися інформація про вакцинацію, результати тестування і, якщо особа хворіла на коронавірус, то запис про одужання. Аліна Курлович, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новости».